І про ще одне досягнення команди Різніченка – водогін у Широківському районі. Десятки тутешніх сіл нарешті отримали централізоване водопостачання. 21 кілометр трубопроводу забезпечить благами цивілізації більше 400 людей. Впродовж 20 років їм доводилося користуватися привозною водою. Цей водогін – один із двох десятків, які у 2016-му дочекалися реконструкції. Ми довго чекали цього моменту, довго чекали, коли збудують. Спочатку нашої незалежності України чекали цей водопровод. Всього в цьому році команда Валентина Різніченка построїла 21 водовод, було проложено порядка 380 кілометрів водопроводних труб, построєно безмітне кількість насосних станцій, і благодаря цьому 55 тисяч жителів Дніпропетровської області, у яких раніше ніколи води не було, її отримають.